Баян втрачає популярність. Якщо грі на фортепіано, до прикладу, навчаються близько 2000 школярів краю, то баян освоюють 800. Серед них і Олександр зі Старокостянтинова. Це мене наткнув мій тато. Он мені предложив йти в музичну школу. Тут дуже багато музичних прийомів, які розвивають пальці і скорість, і слух. А от Андрію з Летичева баян сподобався одразу. Він єдиний музикант у своїй родині, чим рідні дуже пишаються. Я як зайшов в музичну школу, я інтуїтивно вибрав саме баян. Я вже був на багатьох конкурсах, був на міжнародному конкурсі, вибрав там друге місце. І на всеукраїнському конкурсі теж вибрав друге місце. З акордеоном Оля з Полонного познайомилася, коли вперше прийшла в музичну школу. Нині вони одне ціле. Мені просто подобається музика і, в принципі, всі інструменти подобаються. Ну, не знаю, просто полюбила акордеон. Вже звикла до нього. Ну, спочатку був важкий, а зараз вже привикла. Гра на баяні та акордеоні – заняття, що вимагає відмінної техніки, уваги і віддачі. Їх ще називають інструментами-оркестрами. Завдання ж для конкурсантів – вразити з першого разу. Адже якщо у спорті дається 3 спроби, в музичному конкурсі – лише одна. Головний критерій – розкриття музичного твору, його характер, ну, технічний стан, як він обладнаний, учень. Це головне. Як він розкрив цей твір і артистичність. Виступ дітей показав, що у нас Хмельниччина дуже багата талантами. І це, ще раз я повторюю, дуже радує, що в такий скрутний час діти стремляться до того, щоб займатися музикою. Світлана Золота, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.